Друзі, всім привіт! Ви на каналі Брати Яковлеви, і сьогодні ми поговоримо, як саме виглядає снайперська пара, та що ми беремо з собою на вихід. Відразу хочу сказати тим експертам, які зараз будуть у коментарях, що кожен вибирає для себе те, що йому необхідно. Тому ваші експертні коментарі залишайте, будемо вдячні, ми їх обов'язково будемо вивчати, але розводити там срач не потрібно. Поїхали! Перше, це снайперська гвинтівка. Ми її брали за допомогою наших друзів, волонтерів, там, знайомих, коротше, всім світом. Вона нам обійшлася 270 тисяч гривень БУ. Це HS Precision 338 калібр у ложі Accuracy International. Далі, до неї ми взяли приціл Night Force 7х35, кратність 56, вихідна лінза. До неї ми взяли моноблок, на який ставиться приціл, він нам обійшовся 20 тисяч гривень. ПБС ми взяли за БУ також за 25 тисяч гривень. Сошки нам обійшлися у 12 тисяч гривень. І, в принципі, по гвинтівці це все. Користуємося ми патронами 338 калібру. Це укроп, це наші військові патрони, вага їх 250 грам. Далі, що ми з собою ще беремо? Це снайперський рюкзак. Його також можуть використовувати не тільки снайпера, але й звичайні там піхотинці, тому що він дуже зручний. Сюди можна помістити снайперську гвинтівку, тут є спеціальний отвір, куди вони дуже гарно становляться та вона не пошкоджується при транспортуванні. Далі, також ми використовуємо захисний чохол, який кріпиться на снайперський приціл та також на ствол. Він захищає від потрапляння пилу та просто від механічних якихось там ударів. Поїхали далі. Також я з собою у рюкзак беру це мультитул. Він десь коштує приблизно 1000 гривень. Він може вам не знадобитися, але коли він вам знадобиться, він повинен бути разом з вами. Також це мотузки, дуже багато. Їх використовують дуже у різних ситуаціях. Зачасту їх використовують разом з кішками для того, щоб підцепити та щось розмінувати. Але краще цього самому не робити, якщо ти в цьому нічого не розумієш. Далі в нас є такий пакетик, який я беру тут, запасні батарейки, акумуляторні, звичайні. Також є ганчірки для того, щоб, якщо що, протирати лінзу. Потім в нас є такі захисні маскировочні пару сітей, які просто ми використовуємо, якщо щось потрібно нам заховати. Рюкзак або себе закрити. Далі, також я з собою беру арафатку, вона для шею закрити чи ще щось. Мені іноді буває у нагоді. Також ми з собою беремо, коли це, знов таки нам потрібно, це ми беремо триногу. Ця тринога коштує $1200, нам її теж подарували волонтери США, допомогли нам зібрати. І, в принципі, це все. Також на мені завжди є бронежилет. Це також чохол з Америки. Плити Strike Face, металокераміка. Далі, також я використовую РПС-ку. Тут в мене є два магазини, один і другий, під калібр 5,56. Це для другого номеру, я з собою теж беру запасні. Також я завжди з собою беру дим, тому що мало ли що, швидкі ноги, самі розумієте, чого не бояться. Також в мене ззаді є подсумок для скиду різного. Також є в мене аптечка, тут є турнікет, тут є ножиці для одежі, тут є всередині все необхідне, що мені потрібно. Також є в мене запасний турнікет ще тут. Тобто в мене два турнікети, які розположені на видних місцях для мене та для людини, яка може мені буде надавати першу необхідну допомогу. Також в мене є каска, окуляри, балаклава, активні навушники. Якщо по ціні каска коштує десь 15 тисяч, навушники 3, кріплення 1000,
Окуляри це ще старі з 2014 року в мене залишилось, вони десь, я не знаю, 3-4 тисячі гривень стоять. Кавер приблизно 1000 гривень. Так, по цінам я майже все сказав. Чохол стоїть 8 тисяч гривень, плити по-різному, там ціни від 5 тисяч і поїхали далі. Так, це все, що я ношу з собою. Скільки це важить, дивіться, зараз ми вам покажемо у наступному відео. Друзі, ось і підійшли ми до самого цікавого. Подивимося, скільки важить вся амуніція. Без амуніції я зважився, там моя вага становить 105 кг. Зараз подивимося, скільки буде, коли на мене все вдягнуто. Від 140 віднімаємо мою вагу та виходить, що вся моя амуніція, котра зараз на мені, важить близько 35 кг. Зараз подивимося, скільки важить мій брат. Так, друзі, продовжимо. Що саме з собою носить другий номер? Це теж ми дістали все з рюкзака, також що у мого брата на плечах. Перше, це зброя. Ми собі взяли, це PUF USA DP415, це полуавтоматична цивільна зброя у калібрі 5,56. Також ми сюди взяли ПБС та механічні приціли. У майбутньому, мабуть, тут буде встановлена якась оптика чи ще. Також взяли сошки. Скільки це все коштує? Тому що це все, всіх буде хвилювати. Механічні приціли FAB Defense коштують приблизно 4 тисячі гривень. PUF USA на дану хвилину я бачив у EBC коштує 170 тисяч гривень. ПБС коштує приблизно 15 тисяч гривень. Такі сошки коштують близько 8 тисяч гривень. Так, магазини коштують, кожен магазин десь 1000, 1200, 1500 в залежності від генерації. Патрони, як ви бачите, також 5,56. Це його зброя, з якою ходить мій брат. Далі, що він бере з собою у рюкзак? Це обов'язково бінокль. У нас бінокль зі сіткою, якою користуються також артилеристи. Далі, у нас є дальномір, який виміряє дальність до цілі. Дуже необхідна річ для снайперів та взагалі всіх майже військових. Це бінокль, я навіть не знаю скільки коштує, нам подарили волонтери, за що їм велика дяка. Дальномір нам теж друг подарував, снайпер. Далі, метеостанція, ми користуємося Kestrel Elite Ballistic X. Така метеостанція коштує приблизно 70 тисяч гривень. Вона дозволяє вимірювати температуру, направлення вітру, рівень над рівнем моря, кут до цілі та все таке інше. Також сюди заноситься твій патрон. Тобто з однією цією станцією снайпер може працювати, йому більше в принципі нічого необхідного, крім знати дистанцію до цілі. Далі, також другий номер бере з собою їжу. Ми з собою беремо такі енергетичні батончики, котрі можна з'їсти, та ти там на пару годин більше не хочеш їсти. Також ми беремо з собою воду, це Camelback або бутилка літр, 2-3 води, скільки вам взагалі потрібно. Крім цього, він бере з собою лопату. Будь-який військовий знає, що лопатка – це життя, тому щоб у вас там де не було, ви повинні її завжди з собою брати. Також він бере з собою запасні патрони для снайперської гвинтівки, якщо це потрібно. Також він бере з собою це маркер, який дозволяє мазати собі обличчя, для того, щоб скривати контури свого обличчя. Тобто у вас, якщо ви так сказати, обличчя світле, він дозволяє вам його просто чуть розмазати, і супротивнику буде дуже важко вас відрізнити, якщо ви будете десь там заховані. Так, поїхали далі.
Мій брат любить брати дуже важкий мішок для стрільби, він використовується під приклад для упору. Можна його не брати, але якщо ви любите комфортно стріляти, то можете брати. Також у нас є ще запасні патрони, кількість 40 штук, от ми їх беремо в пачках, ми їх беремо там 60-40, коли є. Також є плащ-палатка. У нас є такі, а також є в нас пончо, чуть краще. Ну, це така дуже дешева версія, дозволяє десь її там постелити, її не жалко викинути, якщо там десь волого, або там дуже багато якісь там мусора, сміття або грязь. Це все, що у нього лежить у рюкзаку. Також він з собою бере бронежилет, також він бере з собою РПС, де у нього є 3 магазини. Ви пам'ятаєте, один у нас у арці, 3 у нього, 2 в мене. Далі він з собою бере також аптечку. В нього також є на бронежилеті один допоміжний турнікет, тут є ще другий, аптечка. Також бере з собою ще один дим, який теж дозволяє у разі чого швидко кудись дітися і щоб тебе не забирали. Тому що треба жити. Ось, в принципі, все, що ми беремо, виглядає це дуже об'ємно. Вага всього цього, скільки важить там мій брат і вся його амуніція, ви теж зараз побачите. Так що дивимося. Я працюю другим номером в нашій снайперській парі. Моя вага без нічого десь 104-105 кг. Ось яка в мене вага, коли в повній амуніції. З БК, з аптечкою і з рюкзаком. Ну, як ми бачимо, що на мені плюс 30 кг. Це не дуже багато, але не дуже мало. Друзі, ну ось ви подивилися, скільки все це важить, скільки важить це на мені першому номері, скільки на Дані другому номері. Так що робіть висновки, коли ви кажете, там, що будь-хто може взяти це там, і пойти зразу стріляти по, самі знаєте кому, не хочу, щоб забати. Далі, що хочу сказати. В першу чергу ми хочемо подякувати всім вам за підтримку, волонтерам, друзям, знайомим, тому що все це в нас є завдяки вашій допомозі. Дуже довго ми будемо перераховувати, хто саме чим допоміг, ну повірте, там дуже багато людей. Україна, Європа, Америка та всі інші країни. Далі, пишіть ваші запитання, відео таке вийшло трохи сумбурне, ми так вирішили записати, думали вам буде цікаво. Пишіть ваші запитання, по можливості будемо відповідати, буде дуже цікаво ваша думка, що ви на цього всього думаєте. Може вам щось не зрозуміло, також буде цікаво почитати. Тому підписуйтесь, ставте лайки, поділіться з друзями, ми ще побачимося. Слава Україні!